Учні Тернопільської початкової школи номер 2 збирають пластикові кришки під час всеукраїнської акції «Ворогам кришка». Це роблять, щоб зібрати гроші на дрони. Акція була дуже цікавою. Ми терпляче збирали кришечки, але водночас нам було навіть весело. Ми ще ходили по дворі і шукали пляшки і кришечки, бо щоб збирати і занести сюди. Мені допомагав мій дідо. Я збирала в селі всією родиною, бабуся більше допомагала, тато. Та ще мені допомагали в квартирі, там, де я жив, сусіди. Щомісяця кришки зважують. За півроку зібрали 160 кілограмів, каже директорка школи Ліліана Волинець. Вона розповідає, щоб заохотити учнів долучитися до акції, її організували в ігровій формі. Це була мотивація, хто більше кришечок збере, той отримає м'яч. У нас діти за перше місце отримали футбольний м'яч, за друге місце отримали фрукти, і за третє місце також отримали фрукти, і всі отримали грамоти. Найбільшу кількість кришок назбирали учні 4 А-класу. Наш клас назбирав найбільше корків. Ми більше 55 кілограм. Я хочу допомогти та ЗСУ, щоб теж настав мир і не було тривог, і щоб не було вибухів. Для збору підходять чисті та сухі пластикові кришки від пляшок з напоїв та йогуртів, каже Ліліана Волинець. Зібрані кришки передадуть волонтерам, а гроші від переробки пластику спрямують на виготовлення дронів, розповіла волонтерка Ольга Мисько. Ці корочки оголосили збір минулого року, це було на протезування. Тобто здавали корочки на тимчасові протези для хлопців, переплавлювали, щоб тимчасові для примірки протезів робити. Цього року оголосили збір на кришечки, назвали проєкт «Кришка, ворогу буде кришка». Тобто на безпілотники, на корпуса безпілотників, наскільки знаю, також переплавляють. Дехто каже, що це здають за кошти, а потім кошти на дрони. Ольга Мисько каже, кришки передадуть у благодійний фонд «ОВЕС». За 5 місяців збору пластикових кришечок відправили на передову 23 дрони, повідомила голова фонду Тетяна Руденко. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.